Сьогодні у нашій рубриці «Стиль від зірки» свою шафу відчиняє перед глядачами моя колега-співачка Альбіна Джанабаєва. Надюш, краще скажи, коли вже ти розкриєш секрети власного стилю. Наберися терпіння, а поки що давай дізнаємося, як Альбіна перевершила голлівудських зірок на червоній доріжці. За 12 років існування найсексапільнішого гурту СНД «Віагра» змінилося щонайменше 12 його солісток. Утім, Альбіна Джанабаєва, яка нещодавно відсвяткувала 34-річчя, завжди належала до тих дівчат, котрих не забудеш. І річ не у відвертих сценічних костюмах, які ледь прикривали тіло артистки, а у вродженому вмінні подобатися чоловікам. Ну, в общем-то, симпатия, она либо есть, либо ее нет. Если даже она есть, понимаете, никак ее, в общем-то, скрыть трудно. Дивіться і занотовуйте, як стати найсексуальнішою і при цьому до певної міри зберегти цнотливість. Та як за допомогою одягу протистояти рокам. Майстер-клас від Альбіни Джанабаєвої. Напівросіянка, напівказашка Альбіна Джанабаєва з дитинства засвоїла постулат. Гарною може бути лише впевнена у собі жінка. Однажды я посмотрела по телевизору шоу «Мисс Вселенная» и испытала настоящее потрясение. Загорелась я этой идеей. И в 14 лет на конкурсе красоты в Волгограде завоевала титул «Мисс зрительских симпатий». Я настолько верила в себя, в свою мечту, что знала, мир могу перевернуть. Світ не перевернула, але у найпрестижніший гурт «Віагра» увірвалась. І що тут приховувати, завоювала найбажанішого романтика російської естради – Валерія Меладзе. Відверто експлуатуючи на сцені сексуальний образ, у повсякденному житті Альбіна була стриманою. Закриті сукні, мінімум макіяжу, ідеально вкладене волосся. Та найцікавіше, що аж ніяк не поєднується з іміджем віагрянок, Джанабаєва постійно сиділа за книжками, а розум жінки, стверджують сексологи, це найпотужніший афродизіак. В общем, все в порядке. У той час, як хтось із солісток робив ставку на свій 4-й або 5-й розмір грудей, Джанабаєва покладалася на голос та інтелект. І цим вирізнялася з-поміж колег. Ее узнаешь. Она, кстати, очень здорово поет. И поет живьем. Поэтому я просто выразила свое мнение, что ей подтанцовка не нужна. Але роки минали, у гурт приходили дівчата на 10 років молодші за Альбіну, а вона залишалася на висоті. Якщо поза сценою її наряди ставали все елегантнішими, сукні здебільшого пастельних тонів, легкий макіяж, такий собі варіант російської Керрі Бредшоу із популярного серіалу «Секс і місто». Адже добре відомо, ніщо так не додає жінці віку, як відвертий одяг і вульгарний макіяж. Проте, наче героїня Сари Джесіки Паркер, Джанабаєва не може без вишуканих підборів. Без них вона не зробить і кроку. Та насамперед, запевняє Альбіна, аби до часу не старіти, потрібно берегти обличчя від сонця. У її сумочці завжди є захисні окуляри та спеціальний крем. І незважаючи ні на що, каже співачка, жінка повинна бути ідеальною до кінчиків пальців. По-моему, лучше быть идеальной во всем. Фигура, прическа, маникюр, макияж. Кто знает, на что обратит внимание мужчина. Така позиція допомогла Альбіні у 2010 році стати обличчям російського бренду одягу, взуття та аксесуарів Love Republic. Особистий шарм і вміння Джанабаєвої вирізнятися з-поміж інших жінок постійно привертали до неї увагу чоловіків. Один із них, режисер Кирило Серебренников, навіть покликав Альбіну на одну з головних ролей у свою стрічку «Измена». Но было очень интересно, достаточно интересно и так объемно все во время съемок. Вот. Ну, опыт, такой первый опыт, скажем так. До речі, Альбіна ані трохи не злякалася відвертих сцен. Її тіло ідеальне, переконана співачка, тож соромитися нічого. Численні прихильники з нею погоджуються. Цікавим є той факт, що вийшовши на червону доріжку Венеціанського фестивалю, де Джанабаєва разом із творцями представляла «Ізмену», російська красуня перевершила своїм виглядом навіть закордонних акторок. Вона знову опинилась у центрі уваги завдяки розкішній, елегантній сукні а-ля голлівудський стиль. До речі, останній образ артистка почала вміло експлуатувати на всіх світських раутах.
Щойно розпалася Віагра, і вона стала вільною від продюсерських рекомендацій щодо одягу. Зараз співачка замислилася про власну сольну кар'єру. І ми переконані, що із цим завданням вона теж упорається.